Доброго дня. Мене звати Тетяна. Я шукаю роботу няні-гувернантки. Мені 39 років. У мене дорослий син, йому 19 років. На даний час я проживаю в Чернівецькій області. Там, в Чернівцях, я закінчила педагогічне училище. За фахом я вихователь. На своїй роботі я пропрацювала 8 років. Маю досвід роботи з дітками від 3 до 7 років. А також я працювала в сім'ях 2,5 роки. Там були дітки від 2 рочків і новонародженому було 4 місяці. Розкажіть про ваші обов'язки іменно в цій сім'ї. В мої обов'язки входило готування їжі діткам, прогулянка з ними, займалася з ними методикою раннього розвитку. Скажіть, будь ласка, яку роботу ви в даний момент ищете і який графік роботи вам требується? На даний момент я шукаю роботу няні гувернантки. І мені бажано, бо робота була з проживанням або тиждень через тиждень. Дякую.